Доброго дня. Ділю на даний момент гіхіри, гіхірели і морозник, і вирішила записати відео. Більшість, звичайно, знають, як це робити, але може комусь згодиться. Гіхіра – це для тіньового саду рослинки. Вона має ось такий корінь, який кожен рік росте якби доверху, і на ньому наростають додаткові корінці. Зимує вона добра, єдине, що або треба присипати корінці, мульчувати, тобто на укривному це робити проблематично, або розмножувати. Я навіть пробувала літком відломувати і посадити, і все нормально вийшло. Тобто іде один стовбур, на ньому з'являються ось такі додаткові розеточки. Кожна розеточка це може бути окремою рослинкою. Навіть ось дивіться, тут вона одна, друга. Ось ця манюпунька теж може бути окремою розеточкою. Просто беремо руками, відриваємо розеточки. Вони різної величини. Я взяла така перша, яка попавшись. Розірвали розеточки. І я не знаю, може хтось і так садить, але я вкорочую десь ось так. Ось навіть ще менше я вкорочую. Ну зараз не буду, бо поїдуть до нових хазяєчок своїх, і вони вже самі будуть дивитися, як їм це робити. І ось, наприклад, це ваша земля. Без нічого. Беру і ось таким чином. Головне не заглибити ось цю серцевинку, як на полуничці. Встромили, замульчували. Серединку не заглубляємо, і вона дуже-дуже скоро вкоріняється і наростає гарний кущик. Якщо попадаються сухі чи ось такі ж листочки, їх краще зняти, тоді їй просто буде легше вкорінитися. Це гіхіра. У неї є дуже багатьох сортів, різноманітник, дуже гарна рослинка. Гіхірела іде меншенькими пагонцями, дуже гарно цвіте, ну, неймовірно гарно, мені особисто дуже подобається. Викопати, бажано помити корінь, і так само, бачите, вона наростає тут в один, тут в другий бік в мене пішла. Ось такими маніпенькими відриваємо, я ось десь ось так вкорочую на сантиметр-два і висаджую. Оці старі листочки, ось ці, бажано все-таки знімати при посадочці, я не буду нічого чистити, хай вже дівчатка самі дивляться, як їм краще. Не треба лишати оце, тут оцей корінь, це, воно звідси піде нормально, корінь, і дуже скоро. Єдине, що для пересилки я все-таки візьму, щоб вони трошки цево, попол, і отак, як фундицид, попол буде діяти. Ось таким чином. Тобто з одної рослинки ви зможете розсадити собі цілий бордюрчик. Ось такі вони. Дуже гарні вони. Сорти не знаю, не записувала, коли купувала. Морозник. Чесно кажучи, він в мене на сонці горів. Я його пересаджувала в півтінь. Не знаю, чи не дивилася, для чого він, але в мене він росте практично весь в півтіні, я його вже весь поділила. Я його не купувала, це коли ми купували цю ділянку, вже він тут ріс. І на сонці був геть, погано все почував. Тому перенесла в півтінь. Дивіться, от я викорчувала один корчик, ось таким чином. І в нього буквально на кожній розеточці, ось так як в півоні, є такі манюньки ці. Коли ділити, ну, я не буду по одненькому, але більшість, як інтернет-магазині, то продають
ось так по однесенькому ділять. Він, звичайно, проживеться і все, але дуже довго буде наростати. Я буду хоч по пару штучок різати. Дивіться, якщо не виходить руками, ну, наприклад, оце така сильніша резерва, да? Ось, все. Все маєте. Рослинку. Якщо хочете поділити, берете ніж і скільки там хочете розеточок, просто отак от його ріжете. Ось, наприклад, да? Ну, дивитесь так, щоб попадало, ну, не по самих бруньках. Там корінчики наростуть, все буде добре. Я пересаджувала його не один раз уже. Кущі і все добре. Все приймається, все росте, все цвіте. Він цвіте цілу зиму. Я забула в відео сказати назву морозник. Вони є махрові. Махрові не знаю. Цей звичайний, але дуже великі такі квітки має. Ну, зараз незручно мені. Пробую, але то треба дві руки, щоб розрізати, тому що, ну, корінь ось такий, невеликий. Бачите, невеликий корінь. Це я лопатою сіканула. Корінь невеликий. Ну, оцей старий корінь, він не потрібний, тому що, от бачите, біля кожної брунічки йде новенький корінець, який наріс. Не скажу, що дуже швидко, ну, роки три він отак от в такий кущик, одна розеточка в мене наростає. Оце старе листя сухе, бажано прибирати. Бачите, воно йому ось тут просто заважає. Ось так, як на полуничці. Скубнули, воно вискубнулося. Все. І оцей же кусочок висаджуєте. Ну, з одною, з двома, з трьома, там, з п'ятьма. Висаджуєте так само. Бажано бруньку не заглибляти. От, ну, до бруньки, не трошечки заглибити, нічого страшного. Ну, от бажано до бруньки, тому що видно, як він ріс. Ось брунічки були зверху. Квітка не обмерзає. Ось такі у нас сьогодні ділення. Гарного всім вечора.